Вітаю вас, шановні слухачі радіостанції Київ.ФМ і глядачі нашого ютуб-каналу, і запрошую до програми Київголос, в якій ми говоримо про життя нашого міста. Сьогодні ми будемо говорити про комунальну сферу Києва. Це тема, яка зараз активно використовується для політичної боротьби, бо як інакше можна трактувати ситуацію, коли будь-який прорив труби або непочищена ділянка снігу подається як справжній комунальний апокаліпсис у місті. Власне, чому ж відбуваються прориви у Києві? Вони такі відбуваються, і як триває опалювальний сезон загалом, вже більше е, ніж половина його минуло. Про все це ми будемо говорити сьогодні у програмі із гостем студії до нас. Завітав заступник голови Київської міської державної адміністрації Петро Пантелеєв. Добрий день, добрий день, Петро Олександрович. Знаєте, що хочу почати? Що ми з вами можемо робити якісь прогнози? Пам'ятаєте, у вересні, коли ми з вами зустрічалися в останнє, ми і ви, і я були таки оптимістично налаштовані, що ця зима буде не складнішою за минулу в плані обстрілів, в плані блекаутів, висновки ще, звісно, ще рано говорити, тому що ще і місяць так. зими і ще й до опалювального сезону. Далеко, але ж оптимізму трохи додається, що от уже на порозі лютий, правда ж? Звичайно, екватор вже пройдено, і ми е, залишаємося оптимістами. От і переконані в тому, що ми пройдемо нормально цю зиму. От е, зроблені висновки були. Велика робота проведена з підготовки до зими. Воно дає. Дає все ж таки своє, ми бачимо, що обстріли є, і масштабні достатньо, от, але вже ми трошки по-іншому себе відчуваємо той досвід, який ми набули, от він був перетворений в певну роботу важливу, яка була проведена, яка зараз продовжується. От, і відповідно воно має от такий от свій ефект. Тому Продовжимо працювати і переконаний, що якби тут ворог нас не залякає цими своїми всіма речами, з пов'язаними з минулорічними неприємностями. скажімо так, ну і за нагоди в чергове подякуємо нашим силам протиповітряної оборони. Однозначні. Так Однозначні. завдяки ним маємо можливість там щодня жити працювати не тільки завдяки ППО, але й завдяки всім силам оборони. Дивіться про що ще хочу запитати про погоду. Я думаю, що для комунальної сфери так само е, союзником або ворогом для в зимовий період завжди є погода. От з точки зору комунальної, що можете сказати про ну принаймні цих два місяці зими? Наскільки е, там, температурні показники, е, погодні показники були е, там критичними, не критичними для комунальної сфери? Якщо говорити про погоду, то найбільш така дискомфортна ситуація відбувається тоді, коли йдуть коливання. От якщо стоїть мороз, навіть мінус 15, але стабільно, то він є, це не є проблемою насправді. Проблемою є, коли у нас то мінус великий, потім через ноль перехід, плюс, і ці коливання вони погано впливають як на комунальну. Сферу на інженерні мережа, так і, наприклад, на дороги наші, да, там, де от всі, всі пломби вилітають. В основному це стосується, звичайно, застарілих мереж, старих доріг не відремонтованих. От тому тут виникають проблеми, ми їх бачимо. І тут вже важлива оперативність при ліквідації якихось пошкоджень, які виникають от якраз під час коливань. Тому що е, ґрунт промерзає, температура е, там, під землею, саме там, де труби розташовані, змінюється. відбуваються такі температурні. Зміщення і відповідно виникають проблеми. А так я б сказав, що зараз зима достатньо для нас приємна. Те, що є сніг, те, що є морози, це абсолютно природні, ми це розуміємо, що без цього неможливо. Тому... Би, теж за погоду теж можна сказати спасибі. Ну і, ну, таких сильних морозів було небагато днів. Був період, коли там от 15, мінус 15 було, але ну, сподіваюся, лютий ще мав би полютувати, ну, побачимо. <как> ще про дороги хочу зауважити. От ви просто розповідали, я згадала нещодавно, мій 7-річний син запитав у мене, а чому з'являються ями на дорогах? Слухайте, як це складно розповісти. Людині, яка в цьому не дуже розбирається. Ось. Але в тому числі, я, я разі розказувала про те, що з'являється маленька ямка, потім колесо туди потрапляє, вона розбивається і розбивається правильно ж я все ну, дитині так, розповідаю? Так, це ви правильно розказали, але от ми говоримо про дороги, на яких є там латочки, такі, да, от, то коли е, є латочка, є невеличкі дірочки, там якісь е, е, щілі і вода потрапляє, потім, якщо мороз, відповідно е, перетворюється на лід, розширюється. і е, е, якби Латочка стає вже нестабільною, потім вона вилітає. Це стосується наших зубів. Вибачте, теж саме та ж сама ситуація. Ну звичайно, фізичне явище від них нікуди не дітися. Тому якщо в нас суцільна дорога, немає проблеми. Якщо в нас новий трубопровід, немає проблем. Ну а якщо воно вже зношене, то звичайно проблеми виникають. Те, з чого я почитала, починала Петро Олександрович, дивіться, от за останній місяць у Києві сталося якось так. Було був якийсь тиждень, що прямо там два чи три дні поспіль відбувалися якісь порив. Я до цього часу не знаю різницю між проривом і поривом. Є ж ця різниця, так чи Та немає, чи? немає. Різниця, це Ну, ж. окей, і це в деяких змі, особливо в телеграм-каналах, просто м -м, підносилося для людей. Причому в телеграм-каналах з дуже багатьма тисячами підписників про те, що що все комунальна сфера у Києві апокаліпсис, але ж прорив е, труб взимку це ж ну, нормально для будь-якого міста. Це ж не тільки в Києві труби прориває, правда? Та звичайно, що. Хотілося, щоб їх не було цих пошкоджень. Да? Я їх називаю пошкодженням трубопроводів, це також більш технічно, але їх кожен рік, кожну зиму, там не зима чи весна, чи літо, вони відбуваються. Тому що будувалася система наша в радянські роки, звичайно, вона зношена те, що нам вдалося до війни замінити, була програма, і ми активно цим займалися. Наприклад, теплових мереж там близько 350 км кілометрів поміняли. То воно, звичайно, дає свій ефект. Те, що не вдалося зробити, от воно е зараз е відбувається пошкодження. Але е те, що штучно підігрівається на цьому якась е е ажіотаж, ну кому це вигідно, я не розумію, чи це просто хайп. От е Якщо аналізувати ці випадки, які були, то е при пошкодженнях водопроводу там будинків без води там, залишалося ну там, 2, 0, 1. Воно просто візуально, звичайно, коли ґрунт замерзає, відбувається пошкодження водопроводу, витік назовні, не, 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 не дренує в землю, величезні калюжи, да, воно так виглядає. Але робити з цього якусь таку, знаєте, розігрівати штучно не слід, тому що ну, я б подякував комунальникам, які зараз... Залишились фактично частина на фронті, частина тут. І вони за ту мізерну зарплатню, яка є на сьогоднішній день, відпрацьовують достатньо непогано. І вони сьогодні вимушені робити інженерний захист критичних об'єктів, і відновлювати те, що було пошкоджено ракетами минулого року. Ця робота продовжується величезно 60% потужності було виведено з ладу. І відповідно ремонтувати те, що от зараз виходить з ладу оперативно. Тому цих людей треба поважати. От. І максимально сприяти їм в їх роботі, І, а я, колональна пом... сфера не критична інфраструктура, не мають ну, да, no, Тобто ті, хто воюють, пішли добровільно. У нас енергетики на 100% броню захищені, але до того, як ця бронь була від 100% формула, дуже багато людей пішло було самостійно, з своїм волевиявленням або були призвані до лав збройних сил. Дуже багато людей пішло, тому ну така ситуація, і е, ми на це, ми знаєте, як критику сприймаємо конструктивно, робимо висновки певні. От е, все ж таки, незважаючи на те, що зараз і фінансові. Трошки інші умови плануємо, і от ми вже зараз, ми вже зараз ми е, створили штаб по підготовці до наступного опалювального сезону. Як ми це робимо зазвичай в травні, ми це робимо, а ми це робимо вже з зимою. Що дуже багато нюансів, на які треба проміжок часу великий, на півроку не вистачає. І ми зараз цим займаємося плануванням. Критичні ділянки будемо міняти. Те, що зовсім уже погано розставляємо пріоритети, і е, е, якби ми переконані в тому, що ми абсолютно... Стабільно будемо а, забезпечувати життєдіяльність місті Києва. Є брак кадрів. Можете от, сказати цифру, типу, що от сьогодні в комунальній сфері не вистачає стільки-то людей? І до війни був брак кадрів. Зараз він ще більший, а, декілька факторів впливають. Є... Звичайно, брак не брак кадрів, а дефіцит пов'язаний з тим, що люди пішли mm -hmm. на фронт. Тут дуже важливо, що це дефіцитні професії, це зварювальники, це оператори важкої техніки, ескаваторів. Зрозуміло, чому-то mm -hmm. і ну, відповідно водіїв дуже багато. От. І приходу зараз людей немає, тому що ну, ситуація зрозуміла. Зараз нам, наприклад, в «Київтеплоенерго» півтори тисячі вакансій робочих професій. Це відчутно. І, тому... І це все де потрібно чоловіки? Да, да? Да, да, да. Ну, ви знаєте, от ми теж обговорювали цю тему, яким чином залучати а, дівчат до різних професій. От характерний приклад це водій сміттєвоза. От, а, так, собі такий, знаєте, чорний гумор, що як вночі здавати задом на Багатотонні вантажівці і справа мерседеси, злі зліва БМВ. ну, це, це звичайно чоловіча робота. Ну і так далі. Ескаваторники, ті ж зварювальники це чоловіки. Ну а от я, наприклад, може, ми вже трохи відходимо від комунального, але все одно от я згадала, бачила оголошення про те, що машиністи метро знають, що раніше машиністами були тільки чоловіки, а зараз уже ну на вакансію розглядають і кандидатури жінок. Мені здається, це зараз такий загальний тренд. Я знаю, що і зараз відкриваються курси і комбайнерів mm. жінок, і теж ми, ми тут розглядаємо такі варіанти. От це, це добре, це правильно, Ми цим цим будемо робити, але ну є, є сфери, де ну, знаєте, як жінкам. Так. Дуже важко. Буде. Я просто ще хочу сказати: от, ну, там ви згадували про те, е наскільки складних умовах зараз працюють енергетики і комунальники. Е я дуже сподіваюся, що це не виглядає як улеслення. Так? Але після, пам'ятаєте, був прильот частинки збитої ракети чи шахеда в Дніпровському районі. Я не буду називати цей бульвар, але якось після. Цього випадку, через кілька днів, буквально ми їхали з дітьми, і я кажу: ти подивіться, отут, бачите, був обстріл, там ще пови... ну, там вікна не у всіх будинках засклені. І я кажу, а отут, де ми зараз їдемо, була величезна, величезна вирва. Ось, а її вже не було. Ну і це минуло буквально якихось там, якщо не помиляю, ну кілька зовсім днів. Ось настільки оперативно. Там мало того, що вирва була, там okay. якраз так співпало, що великого діаміт. Діаметр водопровід, діаметр метр двадцять, тобто великий діаметр. І він був пошкоджений. Тобто такої сили був удар. Mm -hmm. а, і те, що ну, такі люди там працювали день вночі зварювальники сиділи в тій ямі. І погода якраз така була, якщо пам'ятаєте, мокрий mm -hmm. сніг, полудощ, потім мороз. от, і... Працювали, зварювальник прямо в трубі сидів. От, от так в на, на зрісту людини там пригнувся, варив і декілька змін відпрацювали, потім закрили все це. Це зараз вже якби стандарт наших підходів до ліквідації пошкоджень. Нещодавно в Соловенському районі дуже серйозно був, ви знаєте, пошкоджений будинок, там дев'ять під'їздів. От і буквально там за невеликий проміжок часу сім під'їздів була відновлення, відновлено спроможність жити там. Тому що знаєте, як людям куди йти зараз? Mm -hmm. Десь треба шукати а, бистро швидко а, заклеїли ці з плівкою, відновили роботу опалення, електроенергія, є все, можна вже перебувати в, в тих помешканнях. Це наше завдання. Теж на жаль, ці прильоти вони приносять навіть збиті. Ракети, частини боєприпасів, які шкодять житлові будинки, і наше завдання дуже швидко те, що можна відновити. так, давайте повернемося до е, проривів: тепломереж, водомереж. І чому ж вони відбуваються? Дивіться, за офіційними мені навіть здається, даними: 70% мереж із майже 3 тисячі кілометрів майже мереж у Києві. Так теплових 3 тисячі і ще стільки ж водопровідних. Тобто, загалом більше 10 тисяч кілометрів мереж різних. Різних mm. і десь орієнтовно 70% з них перебувають ну хай не в аварійному Зношення, стані зношені, а це означає, що е, аварія може трапитися в будь-який момент на, на будь-якій оцій зношеній ділянці? Правильно ж я собі міркую так теоретично прави. Е, маєте цифру? Ну бо те, що там у змі це за оцю зиму. Там ну десяток може отаких от поривів. Маєте якусь конкретнішу цифру? от Оскільки е, отаких от поривів відбувалося з початку опалювального сезону у Києві? Якщо говорити про мережі, я говорив про 10 тисяч, основні, скажімо так, проблемні це тепломережі і водопровідні мереж. В середньому і на тих, і на тих за рік по 2 тисячі пошкоджень відбувається. От по 2 пошкоджень. Це прям поривів чи це? Це поривів. Що... Це поривів, поривів, проривів, пошкоджень. От Виходу з ладу, тобто там, де mm. треба вже ремонтувати, робити розриття, міняти частину трубопроводу. От і це ще без врахування тих пошкоджень, які відбуваються під час гідравлічних випробувань по теплових мережах. Щороку гідравлічні випробування відбуваються під тиском. Труба перевіряється, як вона себе веде, і там теж відбувається там пошкодження тої труби під тиском. Ми, ми це не рахуємо mm -hmm. зараз. Це якраз ці речі, які корисні, які потім зимою вони себе виправдовують. Тому а, пошкоджень достатньо багато, і це практика не ну, їх ліквідації постійна. Це було і зараз, це було і 5 років тому. От, якщо говорити про а, от, взагалі моніторинг, ми бачимо, що от ми по теплу замінили. Трубопроводи, пам'ятаєте, після 2018 року в управління міста перейшла система теплопостачання і були інвестовані кошти в те, щоб замінити найбільш такі погані ділянки. От. І це виправдовує себе, у нас вже не так багато пошкоджень, як було. От. Але залишаються, наприклад, такі фундаментальні речі, як той же міст Потона, да, який угу. ми часто бачимо, коли випробуємо його, відбувається там. Там, хто як називає, хто фонтан, фонтан. Хто, хто цей, але е, тут теж така ситуація, що міст сам потребує реконструкції. Ця цей цей трубопровід він є невід'ємною складовою. Мосту його не можна взяти, що з ним робити без того, що з конструктивом мосту мосту теж вправлятися. Зараз там на державному рівні вирішується питання його ремонту. От, ну це один з таких прикладів. А от те, що ми можемо саме робити, ми це активно робимо. Навіть зараз, коли немає великого фінансування своїми силами, «Київтеплоенерго» замінило 40 кілометрів мереж за от mm -hmm. минуле міжсезоння, скажімо так, тому. Не ну, давай роботу необхідно проводити про фінансування трішечки згодом. Ще хочу поговорити більш детальніше. А я от про а, а, ці факти пошкоджень, ну насправді ви мене здивували про дві тисячі, тому що я ж кажу, можливо, мова йде про якісь там типу локальні, невели, які не потрапляють в змі. Знаєте, бо якщо десь там біля якогось будинку а, прорвало, і самі мешканці ЧЕК виявив, викликали комунальників. Ну правильно ж я розумію, бо от, коли там. Прямо вулицю заливає водою, то, то це стає таким уже публічним. І я чогось собі рахувала, що ще тільки оце можна вважати е, там, комунальним пошкодженням. Але я про інше хочу запитати те, ну звинувачувати комунальників, в тому що прорвало трубу, ну жодна. Здравомисліще не можу, не можу згадати слово людина, ну, ну, типу, не, бо, бо, бо це те, куди треба вкладати гроші, вкладати гроші в труби, не дуже і то й той вигідно, бо то ж, там не видно цю роботу. Про а, розриття. А з нами була історія, типу, спочатку були правила, що а, після того, як а, усунули пошкодження, там було два тижні в теплоенерго і в комунальні дорожників для того, щоб усунути оце розриття. Якщо а потім мені здавалося, що відмінили цю норму. Потім з'ясувалося, що не відмінили. От сьогодні, якщо біля мого будинку від є розриття, впродовж якого часу воно має зникнути? Я вам скажу так, що тут є два аспекти. Сама яма, от вона повинна бути оперативно засипана і сплановано А, е, Якщо вже говорити про, наприклад, відновлення асфальтного покриття або там не знаю, якихось ще речі, які пошкоджені, на це може бути е, піти більше часу. Але знов таки, якщо ми говоримо про дорожнє полотно, це теж робиться оперативно. Єдине, що зараз. Теж така практика асфальтування не робиться одразу, тому що є певний термін, коли ґрунт трошки просідає. Mm -hmm. да? тобто дорожники чекають, потім вже відбувається за вже безпосередньо відновлення асфальтного покриття. Але у цих не повинно бути однозначно. Ми за це е, серйозно караємо. У Нас нещодавно була ситуація, коли людина впала там в яму, ага. от, було звільнена е, відповідальна людина, яка за це несе. Ну, вибачте, відповідальність одразу, і е, такого точно не повинно бути. Тобто, е, принаймні, Засипати після ліквідації пошкодження і спланувати ґрунт, це це робити треба миттєво. Ну дивіться, ви тоді занотуйте собі ще одну адресу: перетин вулиці Древлянської і Ільєнка щодня їжджу тудою, і десь вже протягом трьох місяців. Я не знаю, що там відбувалося, але видно, що то було якесь розриття, яке огороджене ну, там, спеціальними шлагбаумами невеличкими, і ніхто там нічого не робить впродовж трьох-трьох місяців. Жодного разу я там не бачила комунальника. І це дуже. Ну, І там утворюються затори. Ну, одним словом, треба розібратися із тією ситуацією, бо може хтось просто забув про те, що там розрито і не зарито. Обов'язково з цією адресою є у нас. Є роботи, які розпочаті були ще до війни, і вони призупинені, призупинені на сьогодні. На жаль, з цим пов'язане знаходження е обмежувальних там, огороджень, про які ви кажете, і розритів. Е от. І це пов'язано з каналіційною системою, з колекторами. На жаль, ми зараз це питання, е ну, я не хочу тут mm -hmm. зараз говорити на 100%, але на 99% вирішили питання повернення до цих робіт от, для того, щоб от таких явищ не було. Така ситуація є і на Стаценка, от і в Дарницькому районі. Теж ми, ми mm -hmm. ці адреси знаємо. Те, що ви сказали, ми обов'язково перевіримо. Дякую дуже. Так, про фінансування. Знаєте, я м, коли ухвалю, коли Київрада ухвалювала бюджет, я у всіх своїх гостей, хто приходив до мене на ефіри, я все запитувала а, а, про комунальну сферу. А чи багато грошей виділили комунальному господарству? Тому що, як на мене, я не є експертом бюджетної сфери, але як на мене, після а, війська і соціально наступним. А, по фінансуванню так у наступному цьому списочку має бути комуналка, тому що якщо не вкладати зараз, то через ще 5-10 років ми будемо дорого за це платити, зважаючи, що 70% наших мереж вони зношені. То що скажете про фінансування комунальної сфери на 2024 рік? Чи, чи можна це назвати бюджетом розвитку? Ні, звичайно, Ні? і це ну це об'єктивна реальність зараз. Очікувати від того, що це будуть довоєнні показники ну просто не слід. Інша ситуація. І ви правильно сказали, що основний пріоритет це все ж таки обороноздатність. І якщо говорити про інвестування коштів в комунальну сферу, то знов таки тут є аспект вже е, оборонний. Це стосується наших критичних об'єктів. Е, я б сказав, що у нас ще один з'явився пріоритет, він такий сумний. О, це ритуальна сфера, там де ми будуємо. Але по чесних поховань в цьому році нам треба зробити декілька таких об'єктів, це зобов'язані ми це зробити. От. Це ж, це ж... І, і деякі інші речі, які стосуються ритуальної сфери, той же крематорій. От. Mm -hmm. Ми теж бачили, в якому стані він знаходиться. якось На це звертали достатньо, достатньо уваги. Зараз там ми провели певні роботи, але фундаментально хочемо розпочати в цьому році. От, відновлення крематорію, така споруда, яка дуже важлива, але, от якось знаєте, вона була поза увагою. От, і е, так далі. Тобто є ресурс, він виділений, але є і пріоритети. Тобто пріоритети відносно мирного часу вони трошки інші. От, тому будемо, мережами не будемо забувати, звичайно, будемо міняти не в тих обсягах, які це було до війни. От, е, дуже багато. Зараз ну, залежить від того, от, які визначені будуть об'єкти, тому що треба, от, якщо вже вкладати, то щоб це було, як кажуть, як в коня корм, так і тут. Щоб це було найбільш такі важливі якісь моменти. Ми в цьому році хочемо запустити в експлуатацію. Теж у нас є об'єкти. Скажімо так, інфраструктури водопостачальної і водовід... сфери водовідведення. Це Стосується Борнської станції аерації. От, е Так анонсую, поки що не говорю про що конкретно, але це ми, я думаю, що влітку ми це будемо вже презентувати. І mm -hmm. е е так далі. І відновлення знов-таки наш нашої енергетики пошкодженої дуже, скажу вам, е це було. Непросто, тому що все було побудовано в радянські роки mm -hmm. на е заводах, які зараз розташовані в Російській Федерації. З звичайно, ніхто е не збирається щось там десь діставати якісь запчастини. Тому от у нас йдуть там запчастини, е контракти Польща, Італія, mm -hmm. Німеччина, Швеція тобто фактично зараз наряду з тими об'єктами, які уціліли, будується новий такий мікс з імпортних запчастин. У першій частині говорили про а, аварії, які відбуваються на наших мережах, про те, як триває опалювальний сезон. Вже ми перетнули його екватор. Дай Бог, щоб до завершення все відбувалося більш-менш в такому ж а, ритмі і темпі. Але ще не закінчили ми тему поривів, тепломереж. По перше, я хочу нагадати усім, бо може і під я і сама підзабула. Якби не готувалася до ефіру з вами, то і не згадала би про. Мапу. У ремонту теплових мереж, так і кожен охочий може там подивитися поруч біля дома, що це за розриття, якщо там з'явилося розриття. Правильно, вона ж активна до цього часу. Ми, ми мапу робили тоді, коли у нас була масова, скажімо так, заміна ремонтна ага. програма по мережах. От ми робили мапу. Зараз, Зараз ну, вона не є актуальною. А ті аварійні ситуації, які виникають, в принципі, вони. Тимчасові. Тимчасові, і ми, да, ми їх там не збираємося затягувати, вони оперативно ліквідовуються і все. Угу. От. Ще от останнє вже питання по мережам. Дивіться. Час від часу змі з'являється інформація. Ну на кшталт там із останнього, що е, це Європей... банк. Ні, європейський інвестиційний банк виділить кошти Україні на відновлення мереж. Ну і час від часу такі з'являються новини. Скажіть, будь ласка, у Києва є можливість в такому форматі залучати кошти на оновлення мереж? своїх? Ми вже залучили кошти європейський банк ЄБРР реконструкції розвитку. Um, але зараз зв'язку з війною, uh, тобто є проблема, скажімо таких uh, використання okay. цих коштів об'єктивно. А, а вже оформлена uh, кредитна угода оформлений uh, міським головою, була затверджена, ратифікована якраз перед війною. Ну, от uh, сума 140 млн мільйонів євро uh, uh -huh. uh, загальна, і там не тільки заміна мереж, там дуже багато корисних речей. Які фактично модернізують нашу систему теплопостачання, це і система управління, це і роботи, які пов'язані з ТЕЦ 5, ТЕЦ. 6. От, тому от, от, такий фундаментальний проект був розпочатий. Ну, я сподіваюся, що все ж таки нам якось потрошку дозволять його, mm -hmm. його, його реалізовувати. Цей проект. Зрозуміло, що а а, після того, то... як нам розстращили ТЕЦКи, то, mm -hmm. а, звичайно. Якби ті люди, які дають кошти, вони теж це аналізують і кажуть, стоп, давайте зараз подивимося, якби розвиватися події, і <кій> <кій> uh <кій> таке рішення ще не, при... не прийнято відносно того, що ми можемо зараз виконувати певні роботи. Але ми все ж таки сподіваємося, mm -hmm. що ми зможемо це робити, адже от е можемо говорити про те, що ситуація стабілізувалася, да з охороною, обороною, е в тому числі наших і, зокрема, наших критичних об'єктів. Окей, okay. до інших, давайте тем ліфтове господарство. Як на мене, тут теж мало приводів для оптимізму. Можете назвати знову ж таки кілька цифр на сьогодні. Чи є цифра, скільки підйомників так у столичних багатоповерхівках не працюють? І яка кількість із від загальної так само вже перевиконала свій експлуатаційний термін? Я б тут не говорив про. Песимізм точно. От mm -hmm. ми активно розвиваємо наші програми спільного, спільного, скажімо так, спільної турботи про будинки житлові з акцентом на От, Мова йде про програми співфінансування. І ці програми передбачають, звісно, участь власників. Цих будинків, власників, квартир і житлових приміщень. От, якщо говорити про е, різноманітні роботи, там є пропорція 70 на 30, от, вони, ну, скажімо так, е, ну, людям треба зібрати гроші, якісь суми там плюс-мінус відчутні, то є е, е, дороговартісні роботи, і до них відносяться ліфти. І тому ми тут. Все ж таки, місто залишає за собою таку відповідальність, основну за ремонт і заміну ліфтів. І за останні три роки ми замінили 600 ліфтів і по програмах співфінансування, а вона там зроблена, з максимальною лояльністю, тобто 95% міста, 5% власники квартир, теж 417 ліфтів, тобто тисячу ліфтів відремонтовано. Загалом близько 21 тисячі ліфтів, з яких 9 тисяч вже свій ресурс вичерпали. Тобто достатньо велика їх кількість. З одного боку, тисячі ліфтів це. Якби відносно дев'яти не також багато, але порівнянні з там роками початок 2000-х, пропорція ж була схожа, теж багато ліфтів були зношені, то це відчутно більше. І тенденція залишається в цьому році. І програми співфінансування продовжують фінансуватися вже за рахунок mm -hmm. бюджету, і програма ліфтів. Теж тобто це залишається пріоритетом, не дивлячись на. От, військову ситуацію, на нашу ситуацію зараз з, загальну, от, тому що це і питання інклюзії от, в багатьох будинках, і ми це теж зараз враховуємо. І е, ліфти будемо продовжувати ремонтувати. Тому не бачимо пісимізму точно в цій, в цій сфері, і вона така от, достатньо прикладна. Ми ж говоримо про ті ліфти, які міняються в першу чергу, вони там, такі, що. Взагалі в поганому стані. Да? Із тих 9 тисяч це не всі ліфти, які там ну вони просто от по, -по, по номіналу. У поганому оціоні. стані не може бути. Він ну, тобто його зупиняють, так як, наприклад, в моєму. От мене із трьох ліфтів один не працює з 2015 року. Але я не, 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 про, не про свої ліфти зараз. Я хочу вас взагалі запитати: новий ліфт це дорого? Новий ліфт це дорого. Це про мільйони це гривень. Це про мільйони, ну да. це більше мільйон. Нічого все. Це собі. більше мільйону. Звичайно, тобто це ж не просто ліфт. А міняється, все обладнання ліфтової шахти. Тобто проєктується, робиться новий проєкт. І все-все все міняється повністю. І це, ну, це не дешево. У нас так от виходить, проводяться конкурси, орієнтуємося на українські, звичайно, першу чергу рівників. І Київські теж є. От. І тим не менш, все одно. Все одно це не дешево. І ліфт ніколи не був дешевим. це Саме, мабуть, дороговартісна отака, такий аспект ремонту будинку, утримання будинку, якщо порівнювати з іншими роботами. Тобто це ліфт. Тому що це складна машина з певним рівнем небезпечності, якщо їм неправильно користуватися. Правильно сказали, що його зупиняють, якщо він некоректно працює, тому що можуть бути ну, наслідки. Я просто ще згадала, знаєте, що до початку повномасштабної війни на різних телеканалах були дуже популярні сю сюжети про те, що у якомусь з будинків не працюють, не працює yeah. ліфт, і люди змушені там підніматися. Зараз таких сюжетів немає, але проблема все одно є. От е, ну є правда. Я ще от про програму співфінансування. Кльова програма, і для мешканців кльова, бо 5%, навіть якщо мова йде там про мільйон гривень, так ну там про умовно новий ліфт або капітальний ремонт, 5% – це небагато в цій програмі. Є один недолік. Там теж черга, там теж черга. А ліфт це те, що потрібно. Ну тобто, що не окей, якщо там через пів року, через вісім місяців, так це якщо стояти в черзі на. А, Енергозбереження на утеплення будинку, то можна і почекати. Так, а ліфт, це ж це ж треба, якщо він зламався, якщо він зупинився, а якщо він один тим більше у під'їзді, так то бажано, щоб там за кілька тижнів його поміняли. Абсолютно вірно. От тут мова йде в основному про ті ліфти, які там три ліфти в під'їзду. Mm -hmm. Один стоїть, його треба замінити. От тут програма діє. Звичайно, там де. Один ліфт експлуатуючі компанії роблять все, щоб його використовувати і з ним працювати. Але ви правильно сказали, є черга. Сьогодні у нас заявок на от такі от ремонти через програму фінансування більше ніж можливості фінансування. Ми будемо до цього питання повертатися при внесенні змін до бюджету чергових. От і ну, моя особиста думка, що там, де є вже ініціатива людей, де вони згуртувалися навколо цієї проблеми, то максимально їм треба допомагати в вирішенні цього питання. З mm. дійсно це Штука, я буквально там минулого тижня була в одному будинку, і там біля ліфту папірець, ну як оголошення, шановні мешканці, бережно дуже просимо берегти ліфт, бо дуже багато людей вклали багато сил в те, аби його відремонтували. Я собі така, ага, точно за програмою співфінансування, бо це справді багато, багато сил треба вкласти. Не ну, одним словом про енергоощадження. Мало у нас часу, у нас буквально 10 хвилин. Про модернізацію це вже те, що можна вважати розвитком. Правильно, і ця програма так, так. само продовжується цього так, року. Так, так, ця програма так само продовжується, користуючись нагодою. Всіх ще нагадуємо всім про те, що можна взяти участь в програмі цього ну, року. всім мало до 1 лютого. Заявки приймаються. приймаємо до 1 лютого. Якщо побачимо, що це необхідно, продовжимо. Але просто у нас тоді не вистачить часу на її реалізацію, тому що угу. треба провести відповідні конкурси, закупівлі і так далі. І так далі, от ця програма вже давним-давно довела свою необхідність. Вже сотні будинків зробили. Відповідні роботи, заходи, мешканці, mm -hmm. яких зараз плачують там вдвічі втричі менше ніж сусідні, О, тому. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що ми отримуємо платіжки, скаржимося, чому так дорого, і тим не менш продовжуємо, якби в цій всі парадігмі далі жити. А дехто змінив до цього відношення, трошки попрацював і зараз себе комфортно відчуває, по-перше, по-друге, і сплачує менше. Ми нещодавно там відвідували черговий такий будинок. Там, ну, знаєте, приємно знаходитись, тому що і комфорт, і естетика, і все все на належному рівні. І це будинки, які будувалися в 70-ті роки, і так далі. Тому, будь ласка, ці програми для людей, для вас самоорганізовуєтесь, ми вам максимально допоможемо. Ну, а програми оці по енергоефективності це ж не тільки про утеплення, так? Це індивідуальні теплові пункти. Конечно. Величезна там кількість заходів, які можна за що за рахунок цього робити. Там по і покрівлю теж можна робити з утепленням і вікна, і двері. І теплопункти, лічильники, електрообладнання. Я вже не кажу про такі речі, там, як сонячні панелі, як навіть система. В минулому році актуально було і зараз воно актуально, там, інвертори з батареями. Тобто у нас і такі будинки вже є, які себе застрахували на випадок якихось от таких от часткових блокаутів. От і спектр величезний, але починають в основному з того, що зробити теплопункт, ну для того, щоб вже регулювати споживання тепла. От зараз у нас плюсова температура. І велика ТЕЦ, вона інертна, вона не може адаптуватися і швидко так реагувати mm -hmm. на температуру, вона там подає теплоносій. А вже будинок, він вже регулює, скільки того теплоносія потрібно. Теплопункт я маю на увазі і заощадження ну, дуже відчутні. От Зараз економія, яку дає теплопункт саме от в такі от mm -hmm. періоди, зимою, але коли тепло, до 40%. А то і може і більше. Я знаю, бо я коли жила в квартирі, де були індивідуальні лічильники на тепло, і ти регулюєш собі. і Це було ну коли там за квартиру взимку ти платиш 300 гривень за тепло. Ти думаєш, ого так можна так, було. Так, нові будинки? Вони оснащені вже квартирними лічильниками, і регуляторами, але ж не, не нові будинки, не кругом. От є будинки інші. І ну, є будинки, там, теж... які старіші, але де можна встановити індивідуальний лічильник, а є будинки, наприклад, як мій, в якому живу я зараз, там не можна. Там так, ось ці комунікації так, якось розташовані. Там була на система, ну тому там є інші шляхи, і треба їх використовувати. Ага, ну, ну поговоримо. Ну, те, що ми вам зараз говоримо, це. Ж... Абсолютно ну, для цього чек. ж ОСББ, наскільки я розумію, не обов'язково. Обов обов а подають заявку самі мешканці чи керуюча компанія, от якщо не ОСББ? Ні, керуюча компанія тут супроводжує ці процеси, от, але ну, там, певний рівень самоорганізації все одно потрібний, тобто ініціативна група повинна бути створена. Бажано звичайно, ОСББ, тому що тоді от, е, є можливість потрапляння в програму 70 на 30 е, по енергоефективності, і там, там ОСББ, тому що там треба і проектувати. Ну, певна специфіка, але вона не складна, достатньо не складна. Тому е, тут якби гуртуємося, самоорганізовуємося і перемагаємо проблеми. Так, про енергоефективність ще хочу поговорити знову ж таки до війни. От сьогодні багато згадуємо про часи до війни. Місто проводило заходи з енергоефективності ще й в комунальних закладах, в тому числі освітніх. Ну, скажімо, садочок, в який ходила моя. Ну вже він закінчив цей вже Він школярик два роки, але був повністю модернізований. Був повністю утеплений. Індивідуальний тепловий пункт. Одним словом, на цього на цей рік передбачені от такі заходи для комунальних закладів. Так, такі заходи передбачені, вони якби, передбачені різними програмами. У нас нам допомагають міжнародні фінансові інституції. Ми залучаємо кошти, те, про що ми говорили mm -hmm. з вами, про ЄБР. Тут є така північна група, в основному скандинавських країн, яка утворила Фонд Нефка, який допомагає нам саме в закладах бюджетної сфери. До речі, той шкаляр, про який ви сказали, там НЕФКА його mm -hmm. і робив. Приїжджав туди посол Швеції, якщо я не помиляюсь, прем'єр-міністр Швеції, якраз дивитись. це просто так згадав. Mm -hmm. Також це заходи за рахунок еска договорів так званих. Тобто є у нас програма знову ми тут, мабуть, лідери. В Україні хто залучає приватні інвестиції, от, вкладають компанії кошти, роблять якісь роботи в школі, там, в садочку. Потім відбувається економія за рахунок того, що ці заходи зроблені, і інвестор отримує назад свої кошти з якимось там прибутком за рахунок виключної економії. Тобто бюджет нічого не втрачає. Потім через певний час бюджет вже починає економити. Це, це живі бюджетні кошти. Вона так також діє, і відповідно бюджет теж інвестує в те, щоб школи садочки були і теплі, і споживали мінімум енергоресурсів. У нас діє система диспетчерізації, тобто ми можемо з от, кабінету регулювати постачання тепла в той чи інший угу. садочок. Не треба там їздити, колись я їздив, там перевіряв хто скільки споживає. Ми зараз зробили таким чином, що під'єдналися до, до єдиної системи, і це теж дуже добре. Ми бачимо, що відбувається. Канікулярні періоди дуже важливі, і от все це потрошку-потрошку по воно дає змогу зекономити <кій>, живі бюджетні кошти, які направляються mm -hmm. на закупівлю теплової енергії електроенергії. Тому от, бюджетна сфера це теж от, такий пріоритетний напрямок, і ми продовжуємо теж працювати тут. Ну це хороші. Ну це хороша інформація. Не знала, але маленьке уточнення садочок про який я згадувала. Він був за інш. Він був за так звані. От у Віталія Володимировича в нього була програма е модернізації садочків за німецькі гроші. От я а, точно знаю, це, що школярік, то кобзарік. Я помилився. Кобзарик це на біля метро Берестецька там недалеко. А, а наш бути... на Троєщині це звичайний це, садочок це райони, але там прямо ну, от в групі, де ходив, там система кондиціонування спеціально в класі. Була да, ну, да, ну, да, ну не в класі, да, а в цьому приміщенні да, для заняття да, і, і бюджет достатньо. Теж бюджетних коштів було виділено на школи, на угу. садочки, на термомодернізацію. Це е, гарний напрямок, окуповується. Достатньо швидко. От і ну, звичайно, mm. там в класах, де було там люд... діти не могли сидіти 20 градусів. Mm. Зараз тепло, все комфортно. Діти не хворіють і економія. Ну mm. супер. Це правда. Так, і остання тема, яку з вами дуже коротко хочу обговорити, це робота центру Київського центру підготовки до національного спротиву. От на попередній мій ефір е, приходив до мене Михайло Щербіна. Багато з ним говорили про цей. Центр про підготовку киян, цивільних киян. Я у вас хочу запитати, а ви пройшли ці курси? Я е, можу так відповісти, що я зараз системно цим займаюся. Можна сказати, більш глибоко, тому що коли в березні місяці нам роздали зброю, коли ми вже там займали вікна, щоб ну, розуміємо, що будуть вуличні бої, то ну, достатньо було таке. Знаєте, ми кожен з нас там колись стріляв там в школі десь, але. Не, не відчувалися впевненості, то звичайно я для себе висновок зробив і я займаюся. Але там є така специфіка, якої, наприклад, я абсолютно не знаю, і ми домовилися а, з колегами, що ми приїдемо а, теж а, з а, певною групою наших співробітників для того, щоб вони нас повчили. Тому це дуже корисно і а, знов таки всім рекомендуємо. Навіть просто на психологічному рівні трошки, от а, такі, зробити для себе. Челлендж, скажімо так, подивитися, як це все відбувається. А якщо говорити про медицину, про тактичну медицину, то тут, взагалі, мені здається, це кожен повинен знати такі базові основи mm -hmm. своєї поведінки, в разі, якщо що, mm -hmm. У нас mm -hmm. кожен обстріл, у нас на жаль, відбувається поранення, і кожен повинен ем, знати, як допомогу надати ближньому або собі, для того, щоб уникнути якихось більш серйозних наслідків. Я можу тільки нагадати нашим слухачам і нашим глядачам, що у центрі Київському центрі підготовки до національного спротиву є одноденні курси, які на вихідні відбуваються. Є п'ятиденні, тобто впродовж п'яти днів все абсолютно безкоштовно. Нічого закуповувати не треба, всім забезпечують. Місце збору вас забирають, автобусами везуть у місце, де проходять відповідно навчання. Одним словом, скористайтеся нагодою, скористайтеся можливістю. заповніть анкету, її можна знайти на сайті. Київської міської державної адміністрації, ось така невеличка реклама. Центру дуже підготовку до національного спротиву. Це, це точно так Плюс. і вам дякую за те, що сьогодні прийшли. На жаль, час нашого ефіру добіг свого завершення слухачам і глядачам. Хочу зауважити, що спілкувалися сьогодні із заступником голови КМДА Петром Пантелеєвим. Дякую всім, хто дивився і слухав. І бережіть себе.